якій зараз ми з вами знаходимося. Тоді ми йдемо з вами спершу до палацу, але, будь ласка, дуже обережно, бо палац зараз на мене. Та в аварійному стані палац Оджибіша. Назаревич, ця твоя поза не гарна, вона деколи може ображати тебе. Ні, ну не роби так, не роби. Ну будь ласка, ну Назаревич, ну будь ласка, ну золотко. Ну будь чемним. Так. Давай, Раджа.